хотів наголосити на одному дуже важливому питанні. От зараз вийшла книжка Енни Палбаум, відомого історика, відомої дослідженнями про ГУЛАГ, про Голодомор, яка створила справжній фурор в Сполучених Штатах Америки і в Європі. Енни Палбаум стверджує в цій книжці, що, очевидно, основна мета Голодомору – це було знищення українського населення, української інтелігенції, української культури, української мови. Те саме ось сказав під час свого виступу прем'єр Канади Трюдо. Голодомор влаштували, щоб покарати українців за мову і культуру. І недаремно прем'єр Канади і відомий дослідник про це пишуть. Це накладає на нас додаткову відповідальність. Я розумію, як би не просто було нам зараз жити в нашому оточенні, але я просив би керівників фракцій, перш за все ж таки провести переговори і наважитись винести в зал для голосування закони про мову, які в нас зареєстровані. Тому що це наш історичний обов'язок. Тільки коли ми приймемо ефективний закон про мови, ми покажемо, що голодомори і інші переслідування нам не страшні, і що ми, відстоюючи історичну справедливість, підтримуємо український народ. Не потрібно тут нічого боятися. Потрібно знайти в собі сили, зробити цей історичний крок для того, щоб далі будувати ефективну українську державу, очевидно, враховуючи права національних меншин, але в першу чергу захищаючи культурні і мовні права українців. Дякую.